Четвертий раз уродженець Об'єднаних Арабських Еміратів, але має українське громадянство і вже давно одружений на вінничанці Олені. Разом виховують трьох синів і чекають на поповнення. Сім'я живе в Еміратах, але щоліта приїжджає у Вінницю. Та цього разу відпустка в Україні, м'яко кажучи, не задалася. На лікарняне ліжко Фераса відправили двоє нетверезих. Поки його діти купували морозиво, чоловік відійшов запалити цигарку. Аж раптом помітив, як до старшого сина чіпляються двоє незнайомців. Один з них підійшов к дідьку, почав к нему просто плохі слова ругатися і матами. То, що він шнурки зв'язує на вулиці. Это мой ребенок, что он вам взял, что он замешал. А второй подошел ко мне и спрашивает, почему вы тут курите? Я вообще-то стоял на улице. А я ему говорю, п'ять разів за дві я курю. Фераса не счувся, як його повалили на землю і почали бити. Подошел один зад, я не заметил, у мене удар в нос. Ну, я созрение просто, ну, созрение потерял, и контор. Один просто идет на меня кулаками бьет, а второй ногами. А который ногами бьет, он говорит, ты будешь еще раз быть. Я в ответ, нет, не буду, я все равно попадал. 33 раза он спрашивает, ты будешь курить? Я просто говорю, нет, не буду, и все равно они попадали. Усе жахіття відбувалося на очах двох синів. Старший, 16-річний хлопчина, намагався заступитися за батька, але й сам отримав по голові. Зараз Ферас у лікарні. У нього вибиті зуби, зламаний ніс, а все тіло вкрите численними синцями. Черепно-мозкова травма, струс головного мозку, також є переломи лицевої частини черепа. Зараз стан його стабільний, проводиться консервативна інфузійна терапія. Звернутися до лікарів змушений був і старший син. Його тошніло, він не мог повернути голову, голова кружиться, болить. Він зі мною всю ніч, я тут була з мужем, він зі мною всю ніч на телефоні. Ребенок спати не може, його трясе. Ну, мало того, що шок, так ще й непонятно, що з головою. Коли ми поїхали в обласну лікарню, казав, що ребенка сотрясіння мозга. Неймовірно, але розправа над батьком і сином відбувалася на очах у десятків людей. Це просто не вкладається в голові. Замість того, аби заступитися за постраждалих, перехожі ще й знімали жорстоке побоїще на відео. Все одразу, звісно, достали телефони, почали знімати. І ребенок почав підбігати, просити допомоги. Ніхто не допомог взагалі. Це що обідно, от я лежу, просто не можу рухатися. У меня руки не угодят немедленно. Слышу просто голос ребенка, орет папа, бьет просто на помощь, помогите, помогите. Знімали все й до колишні камери відеонагляду. Записи вже переглянули у поліції і вирішили справу перекваліфікувати. Зараз, після проведення деяких слідчих дій, з'ясування обставин ситуації, перекваліфіковано цей злочин на більш тяжкий. Це стаття 296, частина 2. Хуліганство вчинено групою осіб. Підозрюваних дебоширів затримали неподалік місця злочину, але після допиту чомусь відпустили. Але ви ніколи не повірите, ким виявився один з хуліганів – шкільним вчителем. Один кричав, що я завуч 10-ї школи. Ну, чесно, я розумію, що п'яний чоловік, да, там все, що угодно, почали шукати по школам. Його я не знайшла, знайшла второго нападавшого. Тот, который непосредственно наносил удар мужу, ну, начал. Пошла второго, да, он действительно преподаватель одной школы. У тій самій школі, де працює вчитель Задирака, журналістам не раді. Доброго дня. Доброго дня. Можна вас на хвилинку? Ні, не можна. Неймовірно, але сам педагог зі знімальною групою зустрітися погодився. Щоправда, попросив не називати його ім'я і не показувати обличчя. Вчитель із майже 20-річним досвідом викладає в одній з вінницьких шкіл німецьку мову. Віку трактує по-своєму. Стояли курі. Йому було зроблено замечання по цьому поводу. От. Далі він не відреагував ніяк. Значить, після чого конфлікт перейшов вже в другу фазу. Значит, я попытался сигарету выбить, значит, и не смог это сделать. Значит, дальше он пошел, скажем так, в атаку, после чего. Кинув мене асфальт. Жертвою вчитель вважає саме себе і навіть демонструє фото, на яких він скривавлений. Утім, до лікарів і поліції педагог вирішив не звертатися. Ну, тому що я мужчина. Зараз я вам покажу фотографію, де я весь окровавлений в окровавленій одежді. Повністю.
меня все было залито кровью. Вот, ну я по-мужски поступаю, то есть я не делаю из этого шоу. У департаменті освіти про скандальну бійку за участі вчителя вже знають, але не можуть і досі в це повірити, адже педагог має бездоганні характеристики. Людина, яка себе зарекомендувала на посаді вчителя як грамотного фахівця, до цього ніяких інцидентів подібних з дітьми, в колективі, взагалі нігде не відбувалося. Щодо якихось дій подальших, це право керівника закладу. Вчителю та його товаришу загрожує до 5 років обмеження волі або до 4 років ув'язнення. Родина Фераса вже найняла адвоката і буде добиватися покарання для своїх кривдників. Крім того, постраждалі просять усіх, хто знімав бійку на відео, передати записи до поліції.